Добрий день, я журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Петро Охотін, політичний консультант. Зараз він на фронті в ЗСУ, правильно? Так. Ви зараз Так, я зараз виконую завдання на Луганщині і Донеччині. Інтерв'ю вам даю з Донецької області зараз. Угу. А скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви пішли на фронт? Можете свою історію розказати трошки? Ну, взагалі, я 25 лютого записався спочатку в Києві в територіальну оборону. Це була територіальна оборона Шевченківського району. Ну і, власне, тоді це здавалося логічним. 24 лютого мені подзвонив мій друг, який є спеціалістом з конфліктів, який є колишнім дипломатом і людиною, яка свого часу багато працювала для врегулювання конфлікту в Грузії. І сказав: терміново вмикає телебачення, у вас почалась війна. Я був трохи втомлений, тому що з попереднього ефіру прийшов о 2-й ночі, а дзвінок був зранку, власне, коли Путін виголошував свою промову. І ще коли ми з товаришем розмовляли, вже стало чути вибухи. Як стало вже потім відомо, що це спрацювала протиповітряна оборона. 24 лютого я ще позакривав деякі справи, але по місту ходив з тривожною валізкою. Ну, а 25 лютого я відвіз друзів за місто, повернувся і почав шукати, куди вступити для того, щоб захищати Україну. Так як військкомати були переповнені і нас відсилали від одної точки до іншої, врешті-решт я опинився в Шевченківському районі, де і записався до тероборони. У Київській теробороні я пробув до 23 квітня, ну а потім перевівся на Луганщину, в 111-ту бригаду. А скажіть, що зараз відбувається на фронті? Тобто ми бачили, що трошки помінялися правила гри, що наші війська вже почали атакувати російські склади. Тобто, що зараз відбувається там на вашій лінії? Ну, якщо порівнювати те, що відбувалося тиждень тому, і те, що відбувається, наприклад, дні 2 тому і зараз, то це, звісно, що дві великі різниці. Те, що з'явилися хаймерси, і те, що ми почали далі добивати по базах противника, дуже сильно піднімає бойовий дух, і це видно. Тому що ще тиждень тому, відверто кажучи, багато хто з бійців був, скажімо так, пригнічений тим, що не завжди ми можемо відповідати на артилерійські удари Росії тим же, що вони. Ну і, власне, якщо ми подивимося західну аналітику, то побачимо, що по підрахунку кількість артилерійських снарядів України та Росії співвідношення становило близько 1 до 20. Я думаю, що зараз з поставками високоточної зброї ми будемо брати не кількістю, а якістю. І, звісно, що хлопців це надихає, хлопців і дівчат, які служать на передовій. Да, ясно. А скажіть, а Росія, вона все також продвигається, їх війська наступають, чи трошки вони сповільнилися? Ну, дивіться, якщо говорити про якісь такі точки, наприклад, Білогорівка, то зрозуміло, що не можна сказати, що там все затихло. Тому що Україна намагається зробити контрнаступ і повернути втрачені позиції. Російська Федерація намагається опиратися. Знову таки, якщо ми говоримо про те, як воюють росіяни, то з того, що я помічав, такий от кураж, який в них був напередодні, зараз уже потроху зменшується. Замість куражу вони втягуються в певну таку позиційну війну і сповільнюються. Підозрюю, що ті удари, які були нанесені високоточною зброєю, теж є для росіян певним шоком. Тому що вони звикли до своєї безкарності. Якщо подивитися ті відео, які є у українських військових, то росіяни навіть не сильно думали про те, як прикривати свої логістичні центри і склади. Вони звикли, що просто можуть під відкритим небом ставити зброю, техніку. Ну і зараз очевидно, що їм доведеться перевчатися. Ну і симптоматичною є реакція, власне, соціальних мереж російських, тобто тих, хто є ворогами України, і зараз критикують Путіна за те, що він допустив постачання зброї Україні, що не встиг до цього етапу просунути війська російські вглиб України. Ну і звісно, що читати такі новини з уст ворога дуже приємно, тому що приємно, коли ворог програє і коли ворог розгублений. А скажіть, щоб остаточно досягти
якихось успіхів на фронті, нам необхідно ще більше зброї, правильно? Ну, дивіться, в даному випадку ми розуміємо, що війна зайшла в етап, який є дуже довгим. І те, що після наступу на Київ Російська Федерація змінила керівника, як вони називають, спецоперації, показує певний почерк, яким Російська Федерація воює. Тобто це почерк війни в Сирії, це почерк довготривалого конфлікту, який йде на вимотування. І окрім військової сили, це ще також війна ресурсів, це війна дипломатії. І ми бачимо, на які точки давить Російська Федерація. Російська Федерація давить на такі точки, як ціни на паливо, як на такі точки, як продовольча криза. І зрозуміло, що Україна має знаходити відповіді на ці питання і не здавати своїх позицій. Поки що в Україні це успішно вдається. А як ви думаєте, чи можете ви спрогнозувати, що буде далі, яким буде перебіг війни? Ну, дивіться, я думаю, що зараз є декілька аспектів, які важливі як на рівні фронту, так і на рівні економіки. Як вже я говорив вище, ми війшли у фазу війни ресурсів. Російська Федерація, як країна, яка довго готувалася до цього наступу, як країна, яка накопичувала золотовалютні резерви, зацікавлена в тому, щоб зараз вимотувати нас інфраструктурно, продовольчо, енергетично. І в даному випадку населення має розуміти, що ціни на паливо ростуть не через те, що Зеленський поганий чи щось не так іде, а через те, що наносяться точкові удари по нафтопереробних заводах. Знищено, зокрема, Лисичанський НПЗ, за які точились бої, і, скажімо так, це було таке певне пекло, але в той же час в небі через випари нафти була веселка, тобто такий сюрреалістичний вигляд був. Тобто потрібно розуміти, що ворог не грається. Якщо в когось з'явилося відчуття миру, то, на жаль, поки що підстав для цього немає. Якось даремно всі оминають те, що на півдні України діє партизанський рух. Я спілкувався з людьми, чиї родичі безпосередньо беруть участь в ньому, зокрема на Запоріжчині. І, можливо, в ЗМІ ми мало йому присвячуємо уваги, але даремно, тому що люди самоорганізовуються, люди наносять шкоду по інфраструктурі, люди знищують колаборантів, тобто тих людей, які зрадили Україну, які привели до окупації цих територій. І я думаю, що з часом імена цих людей теж знайдуть своє місце на сторінках історії. А ви думаєте, потенційно Україна зможе повернути окуповані території повністю? Ну, я завжди в такому випадку нагадую приклад Федеративної Республіки Німеччини і Німецької Демократичної Республіки. Пам'ятаємо, що ці країни були поділені. Коли ФРН і НДР отримали членство в ООН, то між ними робили такий коридор, щоб члени делегації не бачились. Але тим не менше країна об'єдналася. І ми пам'ятаємо, що Німеччина йшла до цього довго, виборювала собі статус члена НАТО, хоча для країни після Другої світової війни це був теж досить проблемний шлях. І, власне, тоді були домовленості, що ФРН стає членом НАТО, але не використовує статтю 5 для повернення своїх територій. Тим не менше, війшовши в європейські економічні союзи, війшовши в оборонний союз Північно-Атлантичний, Бонну, на той час столиці Німеччини, Федеративної Німеччини, вдалося наростити таку геополітичну потугу, щоб привести до об'єднання України. Я особисто надихаюся саме цим прикладом. А ось ви були в Лисичанську. Розкажіть, що там відбувалося? Тобто, чому наші війська були вимушені відступити в той час? Ну, дивіться, я був в Білогорівці, це 10-15 кілометрів, залежно від дня, від самого НПЗ. На НПЗ я був декілька разів, як на командно-спостережному пункті. Ну, по-перше, сам НПЗ дійсно виглядав як такий бункер із фільмів про «Матрицю», коли є багато людей, вони постійно змінюються, сплять на таких, не знаю, як це сказати, нарах чи лежаках, тим не менше виконують свої задачі і перебувають в місцях дислокації. Коли були бої за НПЗ, то, звісно, що луна від них лунала дуже далеко, ну і, в принципі, так як, ну і, власне, він проглядався. Я думаю, що основна причина – це все-таки на той час кількісна перевага російської зброї. І, як мені говорили наші розвідники,
те, що керівництво Російської Федерації дуже сильно тиснуло на свій персонал, і в якийсь момент росіяни боялися покарання свого начальства більше, ніж смерті. Знову таки, давайте не забувати, що для розвідки боєм Російська Федерація дуже часто використовує людей, які мобілізовані в так званих ЛНР і ДНР. Іншими словами, тих, кого особисто Путіну не шкода, як би це прикро не звучало. І звісно, що це теж створило певний масив живої сили. Така моя особиста думка. А можете ще більше трошки розказати про моральний дух нашої армії і чи повністю чи вистачає оснащення і зброї на даний момент? Ну, дивіться, воювати завжди є чим. Питання, напевно, воєнної хитрості. Я розумію, що зараз багато хто дивиться ролики про те, що гола боса тероборона, що люди скаржаться, але потрібно розуміти, що в тих місцях, де навіть є якісь загони з легким озброєнням, там завжди є прикриття і співпраця. Тобто, так як ми не можемо собі дозволити по всій лінії фронту тримати всі види військ, зазвичай є координація, коли здійснюється аеророзвідка, і у випадку якихось підозрілих рухів з боку суперника викликається підмога. Тобто особисто я не спостерігав такого, щоб при потребі сили спеціальних операцій не підкріпили, чи щоб артилерія не спрацювала, якщо було чути якісь дивні звуки. І напевно мені здається, що в цьому і є така різниця між тим, як веде свою війну Російська Федерація і Україна. Вони можуть собі дозволити більш такий екстенсивний метод ведення війни, коли банально їм не шкода знарядів, людей і танків. Українське ж командування все-таки зважає на те, щоб було людських втрат менше, і щоб те, що у нас є, використовувалось ефективно. Тому, власне, таку координацію і співпрацю я спостерігав, і, на мою думку, вона є ефективна. Добре, дякую вам за це невеличке інтерв'ю. Да, бережіть себе і удачі вам, перемоги. Дякую. Да, слава Україні! Героям слава!